Дорогі друзі, вітаю вас з Днем міста Києва, нашого чудового міста. Наше місто дуже старовинне, і водночас з тим воно завжди молоде. Сьогодні, як завжди, в останню неділю місяця травня, День Києва. І кожного року його зустрічали, мабуть, трохи веселіше. Але Київ, як завжди, прекрасний. Хоч не так багато людей на вулицях і площах. В зв'язку, знову ж таки, з карантином. Але Київ зелений, чудовий, старий і водночас молодий. І завжди прекрасний. Друзі, вітаю вас з Днем Києва. Кияни, любимо своє місто. Воно найкраще у світі. Ще раз зі святом.